We are Trio SonCe, which stands for sun. And we are Cengiz Arslanpay on woodwinds and electronics, Pau Sola Masafrets on cello, and my name is Maryana Golovchenko. The first piece we are going to perform goes about long, long time ago, when I could come and hug my mom, and it's no longer so. So the route back home is now full of thorns. But no matter what, I'm gonna go through these thorns and I'm gonna fall into her embrace. Pray.
The following three pieces we are going to perform for you was a commission from iFilm for a classic of Ukrainian cinematography by Oleksandr Dovzhenko from 1930, the film called Zemlya. In English, that would be Earth. So the whole triptych is based on the ritual of harvest. Вседержителя, творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного нас перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного. Рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Був розп'ятий за нас і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих. А його царство не буде кінця. Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, і сповідує на хрещення, на відпущення гріхів.
очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Як летів ворон із чужих сторон, забив голуба не моєї пари. На себе в'єсте я ру поставив пити з моря водицю. Голубка не їсть, голубка не п'є під ту яблуньку все. Як летів ворон із чужих сторон, нагнав голубів повнесенький двір, нагнав голубів повнесенький двір, лети вибирай, котресенький твій. Голуба, дай ту
You.